І триває, на жаль, напруга на міжнародній арені. На тлі погроз КНДР до Південної Кореї прибув атомний авіаносець США Рональд Рейган. Мета – продемонструвати свою підтримку Сеулу у відповідь на ракетний шантаж з боку Пхеньяна. Авіаносець прибув у той час, коли США, Південна Корея та Японія проводять спільні навчання у міжнародних водах Азійського регіону. Раніше на цьому тижні Міністерство оборони Південної Кореї заявило, що п'ятиденний візит авіаносця та його ударної групи є частиною угоди, укладеної між Сеулом та Вашингтоном.